12:00 суддя Любомир Базан оголошує про початок судового засідання. Прокурор Ірина Репета зачитує обвинувальний акт. Діючи з особливою зухвалістю, яка виразилася у застосуванні фізичного насильства, маючи при собі заздалегідь заготовлений предмет для нанесення тілесних ушкоджень, схожий на ніж, наніс ним один удар турському ІВ, який в цей час проходив по вулиці Грушевського в місті Тернополі в ділянку правого стегна, чим спричинив останньому тілесні ушкодження у вигляді поранення м'яких тканин правого стегна по задній поверхні, які за ступенем тяжкості належать до легких тілесних ушкоджень з короткочасним розладом здоров'я. Після нанесення вказаного удару турському Ладуха з місця вчинення злочину втік. Таким чином Ладуха Станіслав Павлович обвинувачується вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Прокурор також зачитала позовну заяву Ігоря Турського, у якій той просить стягнути з обвинуваченого на користь міського бюджету кошти, витрачені на його лікування, а це 3348 гривень. Захисник Ігоря Турського озвучив зустрічну позовну заяву про відшкодування матеріальних та моральних збитків. Потерпілий результативна частина оцінює свою моральну шкоду, заподіяну йому кримінальним правопорушенням 200 тисяч гривень, відповідно, а матеріально 1702 гривні 55 копійок. Відповідно, він просить в позовній заяві стягнути на користь Турського Ігоря Володимировича із Ладухи Станіслава Павловича 1702 гривні 55 копійок майнової та 200 тисяч гривень моральної шкоди. Далі суд допитав позивача Ігоря Турського. Двічі підряд я був обраний депутатом і в другій каденції через мою принципову позицію рік часу мене не пускали в міську раду. Я вважаю, що це робив міський голова, завозив людей, незрозумілих людей і не тернополян, які не пускали мене виконувати мій обов'язок депутата міської ради. Нас позбавили депутатів, мене і моїх двох колег позбавили депутатства. І буквально за місяць часу стався цей напад. Суд також допитав свідка Івана Сорокаліта. За його словами, він був поруч, коли поранили Ігоря Турського. На мою думку, зухвалий спланований напад. Обвинувачений свою провину визнав лише частково. Його адвокат Сергій Чернов від коментарів відмовився. Наступне судове засідання призначили на 2 травня. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини на Першому.